Що за? Це там. Відтоді, як тато приніс мене додому, я готувався до дня, коли стану видатним шукачем пригод, як він. Кролиці! Кролицип? Що за дурнувате ім'я? До речі, я Мег. Чому я не можу бути як решта? Речі, які нас вирізняють, вони роблять нас особливими. З мене годі, Ейб. Я завжди прагнув пригод. Найбільший незнайдений скарб усіх часів. Я не второпав. Щоб увійти до храму Хом'яка Темряви, необхідно пройти 3 небезпечних випробування. Ти що, казок надивився? Чому не може бути лише 2? Стережіться! Тікайте! Погнали! Ну що за... Кролиципе, у тебе прикольні рухи! Кролицип та Хом'як Темряви. Ненавиджу пригоди. Скоро у кінотеатрах.